Чорновол та радника міністра внутрішніх справ Антона Геращенка щодо закриття Генеральної прокуратури у справи проти екс-глави «Нафтогазу» Євгена Бакуліна. Будь ласка, Тетяна Чорновол. Ми змушені були вийти на цю прес-конференцію, тому що 11 числа, 11 вересня, Генпрокуратура закрила кримінальне провадження щодо Бакуліна. Але з того часу, поки ми анонсували цю прес-конференцію, і до сьогодні дещо змінилося, і ми вже дечого досягли. Причому це так можна назвати вже нашою перемогою. Справа в тому, що Генпрокуратура після анонсу цієї прес-конференції відновила розслідування цієї кримінальної справи. Я зараз трошки розкажу, наскільки це важливо, хоча, в принципі, не для кого це не секрет. За роки колишньої злочинної влади найбільше розкрадання державного майна відбувалося якраз в паливно-енергетичному комплексі. Я маю на увазі коштів, навіть не майна, скільки майна, яке можна виразити в коштах. Тобто стільки коштів державних, які було привласнено і вкрадено в паливно-енергетичному комплексі, не порівняти ні з чим іншим. Ланцюжки розкрадання тих коштів, тобто якщо брати особистості, вибудовувалося таким чином. Обов'язково приймав участь Бакулін, керівник «Нафтогазу», потім йшов Юрій Бойко, потім йшов, наприклад, Курченко, потім після Курченка Янукович. Або знов-таки Бакулін, Воронін, Фірташ і знов-таки Янукович. Або Бакулін, Бойко, Льовочки і знов-таки Янукович. До речі, що цікаво, що завжди, я просто в цьому впевнена, кінцевим сегментом цього ланцюга якраз був Янукович. І тому надзвичайно важливо зараз розслідувати всі ці справи до кінця. Але ми бачимо, що скрізь все починалося з Бакуліна. Він, як керівник «Нафтогазу», виконував якраз технічну роботу, він ставив підписи, він є найбільш вразливим сегментом. І якщо не почати з нього, всі інші просто проривається. Тобто розривається цей ланцюг. Не може дійти ні до Фірташа, ні до Льовочкіна, ні до Януковича. Все тримається зараз на Бойко. Не на Бойко, на Бакуліні. І до Бойка також. Да? Тому, надзвичайно, було позитивно, коли Генпрокуратура, спочатку це було МВС, потім Генпрокуратура зачепилася за кримінальну справу, де були прямі докази на Бакуліна, і Бакулін був ув'язнений. Але ми пам'ятаємо, як він був звільнений з в'язниці, була зменшена сума залогу з 1,5 мільярда до, по-моєму, там 1 мільйона. 9,5 мільйона з почти 2 мільярдів. Так, це для того фінансово-політичного групування, можна сказати, дрібні кошти, і тому Бакуліна зараз в країні немає. І якщо його немає, то в нас руйнується взагалі розслідування корупції з великої літери всієї минулої злочинної влади. Що стосується цієї справи, стосовно якої був якраз зачеплений оцей перший сегмент ланцюжка, причому там було весь набір доказів, то справа полягала в тому, я зараз коротко розкажу. В принципі, про неї писали навіть, по-моєму, в 2012-2013 році журналісти, писали «Зеркало тижня». Я цікавилася цією справою. Справа полягала в тому, що була створена суто корупційна схема. Суто корупційна схема для розкрадання державних коштів, для розкрадання природного газу. Схема полягала в тому, що було створено підприємство, абсолютно нульове підприємство, де директор і засновник колись працював водій, не світився в жодних раніше якихось там, не знаю, там бізнесових історіях, політичних історіях, спеціально, щоб, скажімо, нульова фірма, в якої не було ні офісу, ні телефону, в якої взагалі не було нічого, не було історії діяльності. І цій фірмі раптом «Нафтогаз» відпустив 1 мільярд кубометрів газу. Без предоплати. Тобто подарував. Без предоплати це означає подарував 1 мільярд кубометрів газу. На той момент потім ця фірма щось заплатила, але на той момент збитки дорівнювали 1,5 мільярда гривень. Але це тоді. Це був імпортний газ. Газ, який Україна купувала в доларовому еквіваленті. Тобто на той момент це було 200 мільйонів доларів, і тому зараз теж можна це прорахувати вже на новий курс долара. Тобто ті 1,5 мільярда, які були тоді, це не ті 1,5 мільярда, які є зараз. Цей газ був відпущений так, без предоплати. В результаті за нього не було заплачено. Скоріше всього, цей газ пішов в схеми Курченка, тому що ця фірма, яка називалася «Укргаз Комерс»,
Вона була створена засновником з Харківської області і мала офіс в Сімферополі. Тобто такий почерк тоді мала більшість фірм Курченка. Тобто цілком можливо, що ця схема йшла на Курченка, а далі вже на Януковича. І що стосується Бакуліна, то будь-який момент, до речі, він міг припинити відвантаження природного газу, коли не приходили кошти, але він цього не зробив. Тобто газ не зразу весь віддавався, не зразу весь об'єм, не зразу 1 мільярд пішов тій фірмі. Ні, цим було розбито по місяцях, певна кількість місяців цей газ відвантажувався. Тому, коли Нафтогаз міг навіть побачити, що йде немає проплати, він міг зупинити відвантаження цього газу, але він не зупинив. Тому що, ну, знову таки, це все елементарно, це все просто. Насправді ця схема і створювалася для того, щоб зникли кошти. Скоріше всього, ці кошти частково йшли навіть на виборчу кампанію, бо це було зроблено літом 2012 року. Тобто ці кошти, які потім вкладалися в округи 2012 року в парламентські вибори. Тобто з самого початку це була злочинна схема. І тому тут були всі можливості засудити пана Бакуліна. Але тут не в Бакуліні справа. Якщо Бакулін би сидів у в'язниці, легше було би притягнути цей ланцюжок далі. До Бойка, до Курченка, до Януковича. І по інших справах. Тому що через те, що зараз немає немає Бакуліна, у нас вільно по країні гуляє, до речі, Бойко, просто вільно, його можна зустріти в самих цікавих місцях. Те, що немає Бакуліна, ми, до речі, не можемо розслідувати справу вишок Бойка, хоча це не вишки Бойка. Це вишки Януковича, тому що фірма, одна приватна фірма, яка брала участь в цій схемі, вона повністю афілійована з фірмою, яка має на балансі кримську дачу Януковича. Тому тут також ланцюжок продовжувався до Януковича. Знову таки, якщо брати оце от корупційне гніздо і зникнення, розкрадіжка державних коштів тих часів, ми можемо згадати, як Україна, конкретно Нафтогаз, спеціально програла міжнародний суд по газу Росукренерго. Це 3 мільярди доларів. Ми можемо згадати, як Нафтогаз спеціально програв справу вже в Київському господарському суді про відвантаження фактично «Укргазенерго», це фірма Фірташа, газу вартістю 2 мільярда доларів. До речі, на щастя того, це не встигли тоді зробити, відвантажити цей газ, але поза як Бакулін зараз на свободі, Бойко намагався це зробити за цієї влади. От я, працюючи урядовим повноваженим, разом з Нафтогазом працювали, як не дати їм забрати цей газ на 2 мільярди доларів. Тому справа Бакуліна – це справа, насправді, вже нинішніх мільярдів, навіть не колишніх, навіть не тих коштів, які колись були вкрадені, їх треба повертати. Справа Бакуліна – це щоб зараз вони не реалізували ті схеми, які тоді не встигли прокрутити. Тому це надзвичайно важливо, і тому я була просто обурена, коли дізналася про закриття цієї справи. Також Бакулін – це, як я вже говорила, цей сегмент ланцюжка, який дасть можливість дійти до інших героїв тих корупційних схем, які стояли більш високо над ним, які фактично керували ним, бо насправді Бакулін – це технічна фігура. Це можливість дізнатися ланцюжок виведення коштів, це можливість і повернути частину цих коштів, бо за моєю інформацією, якщо це стосується того сегменту, який за корупційні дії платилися Бакуліну, то він, отримані мільйони, вкладав, зокрема, в купівлю земельних ділянок в Луганській області, в Миколаївській області, в Одеській області. Купівлю, ну, оренда. Зараз купівлю земель немає, оренда. Але фактично це була купівля, бо оренда це була на щось там йшлося по 49 років. Об'єми земель дорівнювали, в принципі, об'єму мисливського господарства Януковича в Сухолуччі. Тобто це дуже великі земельні наділи. Цими підприємствами володіє, зараз директор цих підприємств, які вкладалися ці кошти, син Бакуліна особисто. Але знов-таки, за моєю інформацією, він там технічна особа, підприємствами керують люди Бойка. Тобто це знов-таки свідчить про те, хто такий Бакулін в цій системі координат. Він технічна особа, він фактично менеджер Бойка. І чим, наприклад, загрозлива ця ситуація, що свої корупційні кошти вони вкладали в ці земельні ділянки, це ці господарські угіддя, загрозливо це тим, що під їхнім контролем зараз люди, які живуть на тих територіях. Тобто, якщо вони володіють їхніми паями, вони володіють електоральними настроями населення. І
тому це буде зовсім не секрет. Якщо, наприклад, по тих регіонах, це Одеська, Миколаївська і Луганська область, чи Українська, Луганська область, вони ще й зможуть привести своїх технічних депутатів до Верховної Ради. Знов-таки, через ці підприємства сільськогосподарські відбувалося відмиття грошей. Тобто йшла фінансова допомога, а далі вже підприємство виконувало послуги, яких насправді не було. Це з тої інформації, що знаю я, як я яку збирала як урядово уповноважений. До речі, скажу, що на посаді урядово уповноваженого я написала цілий перелік заяв до Генпрокуратури, тому що в той момент вже ці справи Бойка, Бакуліна, Фірташа, Льовочкіна вже відбувалося розслідування в прокуратурі. Я писала заяви з викладеннями деталів скоєння злочину цією групою, які стосувалися і вишок Бойка, які стосувалися і шахрайських рішень суду щодо виведення коштів з «Нафтогазу». І десь 4 екземпляри я зробила на різні теми. Але, як бачимо, реакція така, що справа, де зачепилися, конкретно зачепилися, вона була закрита. Слава Богу, що зараз вона знову-таки порушена, і я особисто буду контролювати, тому що це дуже принципово, щоб ті люди, які організовували найбільше корупційні афери часів Януковича, були покарані. Зокрема, що в тих схемах і сам Янукович, 100%. І знову таки, я вважаю, що відповідальність за це повинні нести і генпрокурор повинен нести відповідальність за розслідування цих справ, тому що він генпрокурор з Майдану. Відповідальність за розслідування цих справ повинен нести і президент України, який призначав цього генпрокурора. Це коротко, що я хотіла сказати. Я передаю слово своєму колезі Антону Геращенку. Я бы хотел сказать, что и я, и Татьяна, мы идем в Верховную Раду по списку партии «Народный фронт» для того, чтобы продолжить то дело, которое было начато на Майдане. Это дело связано с тем, что мы преобразовали Украину из государства, которое давило своих граждан и работало против народа, государство, которое будет работать для людей и работать за счет людей. Могу сказать, что подобного рода дела не всегда были резонансны и вызывает сожаление тот факт, что такого рода громкое дело закрывается без предоставления обществу информации о нем. Мне известно, что были сделаны некие экспертизы, которые показывали, что якобы не нанесен был ущерб, и после чего было принято решение это дело возобновить, потому что общество требует ответа от бывших высокопоседовцев Януковича, потому что никто не верит в то, что эти люди работали на своих работах за одну зарплату. Хочу сказать, что впереди у нас большой путь по преобразованию всей системы правоохранительных органов и МВД, и Генеральной прокуратуры, и особенно судебной власти. Потому что могу сказать, что это дело, когда начиналось в марте месяце, господину Бакулину был вынесен залог 2 миллиарда, почти 2 миллиарда гривен, равный сумме ущерба, в котором он подозревается. Однако по решению апелляционного суда сумма ущерба была снижена в 200 раз до порядка 10 миллионов гривен, после чего господин Бакулин вышел на подписку о невыезде, несмотря на то, что это дело является значительно резонансным, и высокопосадовцам, естественно, гораздо удобнее договариваться и проговаривать вопросы по снижению своей ответственности с свидетелями по делу, с другими людьми вот таким вот путем. Известно, что по данному делу ряд людей находились в розыске, то есть они были сразу же уехали за пределы Украины после, так сказать, помаранчевой революции, поскольку являлись лицами, соучастниками, которые подписывали конкретные документы. Это было сделано для того, чтобы не было возможности получить их показания на высокопосадовцев, для того, чтобы эти ниточки вести по делу выше. Ну, это примерно как по делу Гангадзе. Господина Пукача выпустили из-под суда, и он 7 или 8 лет прятался, а без его показаний невозможно было продлить дальнейшую линию следствия наверх. Но пока он прятался, господин Кравченко, как вы знаете, два раза себе выстрелил в голову. Хочу сказать, что партия «Народный фронт» будет бескомпромиссно отстаивать полное расследование всех преступлений, которые совершались как во время режима Януковича, так и которые могут совершаться или совершались уже после Майдана. Преступники, независимо от их
политической принадлежности, от их национальности, от их политических убеждений должны нести ответственность. Без этого мы не построим страну, которая будет соблюдаться права человека, которая будет уважаться право и закон. Известный римский сенатор Марк Тулий Цицерон когда-то сказал, что если мы хотим стать свободными, мы должны стать рабами закона. Один из важных законов, который был принят на этой неделе с большими боями, это закон о люстрации. Вы знаете, что член партии «Народный фронт», спикер Александр Турчинов ставил несколько раз на голосование данный закон. Его многие не хотели принимать. И закон до 131 голосам, закон о люстрации, был таки принят. Важно сейчас, чтобы он был подписан президентом, опубликован. Этот закон открывает дорогу к тому, чтобы была очень серьезно изучена роль каждого чиновника в той системе, которая строилась много лет, системе коррупции, системе бюрократии, которая сдавливала украинских предпринимателей и не давала им развиваться. Ведь в конечном итоге, на сегодняшний день, у нас страна работает по принципу, что выгоднее платить взятки чиновникам, чем платить налоги в бюджет. Вот типичный пример. Все, значит, у нас клянут госавтоинспекцию. Там работают не ангелы, но могу сказать, что по социологическим исследованиям, в 9 случаях из 10 сами водители, которые остановлены за превышение скорости, знают, что они превысили скорость. Они в 9 случаях из 10 сами предлагают водителям, работникам ГАИ взятку. Почему? Они не хотят платить больше денег в бюджет. Хотя эти же деньги, поступившие в бюджет, дальше могли бы идти на укрепление обороноспособности страны, на приобретение оружия, на приобретение средств защиты для наших воинов. Поэтому я хочу сказать, что у нас впереди большой путь для преобразования как правоохранительных органов, судебной системы, экономики, так и самого общества. И ответственность на этом лежит на каждом из членов общества. Пожалуйста. Будь ласка. Скажите, известно ли, где сейчас находится Бакулев? Если нет, то поручение МВД, в частности, прокуратура Значит, я прошу прощения, я хотел бы уточнить, что я не получал такую информацию по состоянию перед пресс-конференцией, но я пишу эту ситуацию в Фейсбуке, в котором я постоянно информирую граждан о тех или иных событиях. То есть на этот момент у меня нет информации, и я, так сказать, не могу поэтому точно утверждать. Будь ласка. Сейчас, секундочку, подожди, я выключу звук. Да. Значит, Украине, про нами цели дома. Смотрите, я эту ситуацию поручил выяснить сотрудникам для того, чтобы проверили пограничную службу, пересекал он границу или нет. Я еще не получил ответа, к сожалению. Питання, скажи, да. Это давление общественности, это давление, в общем-то, со всех сторон. Я могу сказать, что зачастую первые лица могут не знать всего, что происходит в их ведомстве. Может быть, произошла какая-то техническая ошибка, может быть, это злонамеренная ошибка. Кроме того, известно, что Генеральная прокуратура назначила служебное расследование по этому поводу. Потому что нельзя начинать какое-то дело, если оно не идет в суд, тогда должен отвечать тот, кто это дело начинал. Соответственно, должна быть ответственность с двух сторон. Почему в странах Европы, Америки есть чувство справедливости? Потому что там есть понятие, что есть суд, который в конечном итоге даст оценку данному делу. Поэтому, если есть уголовное дело по Спринину Бакулину, пусть оно идет в суд, пусть судьи открыто, а судебное заседание по такого рода делам, если там нет государственной тайны или каких-то личных вопросов, или не идет речь о усыновлении, то эти дела открыты. Соответственно, туда могут приходить журналисты, полностью слушать зачитку всех материалов дела, полностью вникать в каждый момент и так далее. Кстати, пользуясь случаем, хочу сказать для всех граждан Украины. У нас есть огромное право по закону. Мы имеем право контролировать суд путем присутствия на судебных заседаниях и слышать все, что делают судьи. То есть оценивать, насколько они правы или нет. К сожалению, граждане зачастую, кроме тех, кого это прямо не касается, не контролируют суды. А я бы очень хотел, чтобы как можно больше граждан, особенно молодежи, особенно студентов в свободное время приходили, слушали и разбирались в том, как проходят судебные заседания. Я сейчас сделаю одну маленькую ремарку, которая меня всегда поражала в Соединенных Штатах Америки. Я читал книгу «Карьера менеджера» Лия Коки. Так вот, этот гражданин, который был главой компании Ford, Chrysler, знаменитый менеджер, он учился на инженера-автомобилестроителя. Так вот, 5 лет он изучал в институте право, и 5 лет он изучал, как вы думаете, что? Психиатрию.
автомобильный инженер, сдавал экзамен по психиатрии, ставя диагноз душевнобольному в клинике для душевнобольных. Почему? Потому что уделяется огромное место на Западе двум вещам. Первое – умение общаться и договариваться между собой. И второе – знание закона и знание прав. У нас, к сожалению, люди не учили в советское время и до сих пор не уделяется время коммуникациям между людьми, умению договориться как в быту, как в бизнесе, так и в политике, и умение правильно оценивать ту или иную правовую ситуацию. Вот в этом тоже кроется корень проблем. Поэтому наша партия будет делать все необходимое для того, чтобы заниматься просвещением граждан правовым и делать так, чтобы как можно больше было возможности граждане знать свои права. Знание – это сила. Я тут что-то дам. Ще одна є явна велика проблема. Насправді в таких справах дуже важко притягати до кримінальної відповідальності, дуже важко доводити справу в суді, тому що є проблема кваліфікації. Тобто в даному випадку, наприклад, щодо Бакуліна, це йде кваліфікація по статті 191, це заволодіння державним майном, але є тут різні формальні причини, по яких, так би мовити, важко притягнути до відповідальності за цей злочин. Це однозначно злочин. З держави зникло 200 мільйонів доларів. От просто вони взяли і зникли. Да? Причому це було не просто зникли, це була свідомо побудована схема. Але тут є такі нюанси, що, мовляв, ще ж не минув термін позовної давності, а раптом вони ще заплатять. Да? Тобто 5-6 років виконавче провадження може бути, да? І нам це чекати, а потім тоді ми можемо встановити розмір збитків. Насправді проблема в тому, що потрібно окремо прописувати в кримінальному кодексі відповідальність за свідому побудову корупційних схем з метою нанесення збитків держави. То тут мова йде про корупційну схему, але в нас немає відповідальності за будівництво корупційних схем в кримінальному кодексі. І якщо йде мова, наприклад, про створення антикорупційної служби, антикорупційного бюро, цього репресивного органу, який повинен спеціалізуватися на корупційних злочинах, то якраз дуже важливо, щоби в підслідності були не тільки ті злочини, які зараз існують в кримінальному кодексі, а окремо було прописано створення кримінальної схеми. Це найбільша проблема зараз в нашій державі. Тобто скільки цих кримінальних схем, ну, журналістам-розслідувачам краще всього знати. І притягнути по наявних статтях насправді просто важко. Треба прописувати окрему статтю кримінального кодексу. І на цьому якраз і будувати оце антикорупційне бюро. В тому законопроєкті, який поданий Верховну Раду, цього, на жаль, не було. Але я думаю, нова Верховна Рада з новими депутатами, це вже будуть якісно інші нові депутати, вже приймуть цей закон про створення антикорупційного бюро з наявними і потрібними функціями. Будь ласка. Каковы были формальные основания для прекращения уголовного дела, если вам известно? Я только что сказала так коротко. Этим занималась Генеральная прокуратура. Поэтому нужно уточнить у следователя Генеральной прокуратуры. То есть не сплинув строк позовної давності. Може, ці фірми, які, ви ж самі розумієте, вони ж це цим пробульську реєстрацію мають, да? Які створені просто для корупційної схеми, а раптом вони ще заплатять. Так, будь ласка, наступне запитання. А взагалі за яким законодавством реально притягнути Бакуліна до відповідальності за несклонені злочини? Ну реально, але важко. Можна я ще сказати? Треба політична воля. Я ще добавлю один інтересний момент. У нас, к сожалению, несмотря на Майдан, люди все равно не готовы участвовать и брать на себя ответственность и смелость в расследовании тяжких криминальных производств против людей великих мира сего. Очень много жалоб, например, есть на город Харьков, на его руководство. А вот заявлений с изложением конкретных преступлений люди подавать боятся. Бизнесмены заявляют об этом в соцсетях, под никами, дают какие-то комментарии анонимные, да? А вот так, чтобы написать заявление, изложить детали, в чем конкретно кто был неправ, в разных случаях очередь не стоит. В то же время нам надо стремиться к тому, чтобы общество понимало, что качество работы правоохранительных органов зависит в том числе и от участия общества, как в контроле за их работой, так и в том, чтобы общество помогало раскрывать преступления. В том числе, вот я дам конкретный пример. Я, знаете, активный пользователь социальных сетей, мне пишут многие люди, кому успеваю, отвечаю. Вот сегодня мне пишет человек, я предприниматель из Днепропетровска, ко мне пришел АБЭП, вымогаю 20 тысяч гривен, потому что у меня нет каких-то разрешений, лицензий и дозволов. Что мне делать? Я ответил этому человеку. Первое, если вы не хотите, чтобы с вас вымогали деньги,
заявите на данных сотрудников милиции, прокуратуру, службу внутренней безопасности, и мы будем их наказывать. Но для того, чтобы к вам не приходили в следующий раз, соблюдайте закон, платите необходимые налоги и пошлины. Другой вопрос, что новая Верховная Рада должна вместе с Кабинетом министра очень серьезно пересмотреть экономическое законодательство, сделать так, чтобы все платежи, все штрафы, все налоги соответствовали реальному экономическому уровню развития. Но я хочу сказать, что многие предприниматели все равно стремятся уклоняться от уплаты налога, обязательных платежей, потому что считают, что взятку заплатить дешевле. Пример я уже приводил по штрафам ГАИ. Проще заплатить 50 гривен, чем заплатить штраф 250 гривен. Итог. При этом есть повод обвинить работников ГАИ в коррупции, это получается факт. Но при этом не забывают сказать о том, что сами члены общества готовы так поступать. И важно понимать, что есть ответственность самого общества за качество работы власти. Власть – это продление общества. Те, кого мы избираем в Верховную Раду, затем голосуют за состав Кабинета министров, затем назначают всех должностных лиц в стране. Ведь фактически, если говорить о структуре власти, народ избирает Верховную Раду и президента. И дальше эти два института власти назначают всех остальных чиновников. Соответственно, от того, кто идет в Верховную Раду и как он там будет голосовать, зависит вся система власти. От того, за кого голосует конкретный избиратель, есть ответственность избирателя. И мы будем давать очень серьезное интервью и, так сказать, месседжи на следующей неделе, что наша партия будет бороться бескомпромиссно с подкупом избирателей этих выборов. Подкуп избирателей недопустим. И если какой-то кандидат от какой-то политической силы или самого движения подкупает избирателя, это враг украинского народа. Это человек, который хочет избраться в Верховную Раду не для того, чтобы там работать для народа и ради народа, который хочет там дальше вернуть вложенные деньги и там дальше заниматься разграблением Украины. І без того розграблений, нещасний. От ви спитали, чи реально розслідування. От насправді ситуація з Бакуліним – це дуже страшний прецедент. По-перше, те, що фактично його відпустили на волю. Те, що була закрита кримінальна справа. Це сигнал всім іншим, що не треба давати, наприклад, покази. Тому що я маю на увазі тим людям, які виконували якраз технічне завдання. Да? Це сигнал. Не треба давати покази. Ваші боси вас прикриють. Це дуже страшний такий сигнал. Тут якраз оцей от перший елемент ланцюжка дуже важливо було проявити принциповість. І ми ж розуміємо, що суд відпустив Бакуліна не просто так. А тут якраз у той момент, коли фактично цей суддя вирішував долю нації на найближчі роки. Тому що він не просто відпустив Бакуліна, він створив страшний прецедент. Тепер будь-хто затриманий по таких от корупційних справах, ось перший сегмент ланцюжка, він може йому будуть казати, ну ти ж пам'ятаєш Бакуліна, в нього все гарно склалося. І тобі помовчи тут, посиди місяць, помовчи, не давай ніяких показів, ми тебе якось звільнимо. А тут навпаки, як може рухатися слідство, якщо перший елемент ланцюжка не дасть покази на другий елемент ланцюжка? Тобто це взагалі руйнування всього самого інституту слідства в Україні, оцей прецедент з Бакуліним. Він просто страшний. І тому настільки принципово, щоб Генпрокуратура тут якраз довела кримінальну справу до кінця. Просто принципово. Друзі, чи є ще запитання? Якщо немає, дякуємо всім за увагу. Спасибо. Да, я хотел сказать, что мне сейчас сообщили, что Евгений Бакулин, судя по данным погранслужбы, не покидал территорию Украины. Татьяна, я думаю, это у тебя какая-то была непроверенная информация. То есть пока не покидал территорию Украины. Но... Я ей наказала и ствердно. Да. Я поэтому хочу сказать, что просьба эту информацию не держим, что она... Да. Спасибо за внимание. Всегда рады вас видеть. Всегда рады давать комментарии. Можем дать, я могу дать мой мобильный телефон журналистам, если нужны какие-то комментарии. Всегда с удовольствием их дам.